Ще 8 архітектурних порушників покарала адмінкомісія Львова. Особи, які дерев'яні вікна замінили на пластикові, платитимуть штрафи у розмірі 1700 гривень. Йдеться про будинки, віднесені до пам'яток історичного значення за адресами вулиця Франка, 132, Глібова, 10, Дудаєва, 19, Чайковського, 12 та Листопадового чину, 14. Нагадаю, адміністративна комісія, створена торік, розглядає суперечки винятково у сфері охорони історичної спадщини.